Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Сьогодні вам я розкажу сенсаційну. В принципі, сенсації тут, як для нашої місцевості, немає. Але уявіть собі, 40 чоловік одночасно перейшли державний кордон поблизу міста Сокиряни Чернівецької області. Державний кордон з Республікою Молдовою. Україно-молдовський кордон. Уявляєте, 40 чоловік. І ціна їх переходу з кожного була 10 тисяч доларів США. 400 тисяч доларів США за один перехід кордону з 40 чоловік. Як розказали мої інсайдери в правоохоронних органах та силових структурах Сокирячини, ця історія була в 2022 році. В самий розпал, на самому початку широкомасштабного вторгнення Росії на Україну. На центральний митний пост поблизу міста Сокиряни начебто приїхав автобус. В автобусі було два водія і 40 пасажирів. Вони заїхали на митний пост. Митники запитали, оглянули прикордонники, оглянули автобус і запитали, куди і що. Ті сказали, хочемо приїхати на Молдову. Сказали, заборонено, розвертайтеся. Ті сказали, добре, ми поїдемо на розворот. Видали їм талончик, де було написано, що вони заїхали на митний пост, скільки було пасажирів в автобусі, і автобус поїхав на розворот. А коли він доїхав до найближчого блокпоста, до блока, другий прикордонник, який там був старшим, зупинив автобус. І побачивши в цьому в автобусі всього лише два водія. Великий автобус і два водія. Він запитав, талончик дайте мені, звідкіля? Ті сказали, центральна поста. Талон є? Ті сказали, немає. Водіїв зразу поклали на асфальт обличчями. Подивилися, автобус пустий. Підняли тривогу, зв'язалися з центральним митним постом, підняли тривогу і почали шукати 40 чоловік, які перейшли кордон між двома постами, між двома блокпостами. 40 чоловік одночасно перейшло кордон. Уявляєте, цілий автобус. Ціна переходу з кожного 10 тисяч доларів, як кажуть мої джерела, в правоохоронних та силових структурах Сокирянщини. І що характерно, підключились до пошуків навіть молдавська поліція та прикордонна служба, які бігали з тої сторони по кордону і кричали в мегафони «Виходьте, здавайтеся, вам нічого не буде, не ховайтеся!» 40 чоловік як здиміло. Вони прийшли кордон і по інсайдерській інформації їх вивезли на Бричани. А там вже було готове місце прийому, як кажуть, під Бричанами, а звідти їх переправили куди? В Європу. Ось вам масштаб корупції. 40 чоловік одночасно перейшли державний кордон України на Республіку Молдову поблизу міста Сокиряни. А що ж було з тим пильним прикордонником, який це виявив? Дали йому медаль, орден чи нагороду, чи подяку? Ні, через декілька днів його відправили на схід. Все, відправили на схід, як кажуть мої джерела в правоохоронних та силових структурах Сокирянщини. І більше він тут, в прикордонному загоні міста Сокиряни, не з'явився. З кінцями його на схід відправили. Ось таку історію мені розказали мої джерела в правоохоронних та силових структурах Сокирянщини. І ще вони сказали, що цей перехід кордону був санкціонований з самого великого верху. І всім сказали відвести очі в бік, коли 40 чоловік одночасно переходять кордон. В один момент. Тільки не відвів в бік в очі старший прикордонного наряду, який зупинив автобус і виявив, що в автобусі тільки два водія. А 40 чоловік що? Просто перейшли кордон Україно-Молдовський. І за це його відправили на схід воювати. Буквально через пару днів. Сокирянська контрабанда, Сокиряни. Місто, яке стало столицею контрабанди на Україні. Не тільки на західній частині України, а напевно вже й на всій Україні. І що характерно, сокирянську контрабанду покривають
з самих верхів. У сикирянських контрабандистів дуже великий потужний дах, в тому числі серед силовиків, на самому верху. Ми хочемо порядок, ми хочемо конституції, ми хочемо, щоб економіка працювала, бюджет наповнювся грошима. Ні, контрабанда – це велике зло, це великі втрати грошей, а гроші зараз потрібні на війну. Плюс там, де пройдуть контрабандисти, переведуть нелегалів, завтра вони приведуть російських диверсантів з Придністров'я. Так, як це було в Донецькій, Луганській області в 2014 році та в Криму в 2014 році. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей!